Всем привет, меня зовут Виталий. Сегодня я хочу вам показать, как красиво МФЦ в Калифорнии, США. Деточкин любил детей. Он не мог поступить иначе. Деточкин понял, что это конец. Ему захотелось закрыть глаза, но он боялся задавить пионера. Но инспектор тоже любил детей и в благородстве не уступал Деточкину. Я хочу сказать, начальник говорит, и я же это моя жена, Police reported ahead. Где-то на улице, або йдуть до школи, або йдуть зі школи, то обмеження до 25 миль час. І бачите регулювальники, які допомагають школярам йти до школи. До речі, їм платять це. І далі буде стояти поліцейський, який зупинить того, хто буде перевищити швидкість 25 миль в час. Давайте подивимось. Ви бачите обмеження швидкості маска, час біля школи, то справа школа. І зліва машина, яка обганяє тих, хто справа їдуть, вас її зупинять. От він тормозить, ми бачимо червоні сигнали штуки. Він все вийшла і тормозить, і показує йому, давай, їдь направо, давай на бік. Він з'їхав, ну, навіть не видно, зараз ми приїдемо, побачимо, що він вже там стоїть. Як і попередній. Зупинили попереднього. Водія зупинили за перевищення швидкості 25 миль в час. Ось двоє стоять і поліцейські на мотоцикла. Ось так працює поліція для дотримання прав дорожнього руху. Ну, ми бачимо тут. Обмеження швидкості встановлено. Але якщо буде школа, буде на 25 миль час, треба його дотримувати. Ось такий урок правдорожнього руху в Каліфорнії для водіїв.
якщо її дотримується правил руху, але я замітив два основні порушення, які стоїть дуже часто, це перевищення швидкості, хоч і не дуже набагато, на 5-10 мільйон часу, але перевищують. І друге, дуже часто не включають сигнали повороті. Змінює повороти руху, коли повернутися наліво чи направо. Особливо, коли направо повертаюсь.